Середня вікова. Середня кобеліда. А де хлопець той? Тимофійчук! Це він має бути. Грішні лево тягне. Грішні. Нема, нема. Мельник є? Я. Середня вікова група. Ходили. Воїть огляд собак для початку. Фозо! Вітя, ти один? Як? Ніжні, справи. Ну, ви є два, ви тільки сяк, ще й чорні, блядь. Два. Ну, ви один відсутні. Один зуб. Один зуб відсутні. Ти покажеш нам зуб? Один зуб відсутні. Відсутні? Хто він знає, хто він блядь, хто один. Хто вірить? Наймолодшому учасника. А є клуб наймолодшого учасника? Ну. Що за парака? До мене зо. Я принесу тебе другий язик, і ми побачили передній зо. Забери її. Вот так, і закрив. Без пальчики забери свої. Реально. А то мої. Барака, так? Я думав, що ти власник, а я отримав. Thank you.
Середня вікова група кобилі. Сам пішла середня вікова. А хто з них перший, як на вашу думку? А хто з них перший, на вашу думку? Ну, той, що йде саме ззаді, він буде, мав би бути перший. Ну, саме ззаді, так? Ні, це той. Ну, я б його розцінював по зарину. Поясню чому. В нього нема ресця. Другого. О, оцінювали все. А експерт, як взагалі, що бачу, то співаю. Немає значення. Він перевіряє, він побачив його. Повинна бути довідка. Але довідка врахується в другу. Ну, в другу. Експерт оцінює собаку на час виступу. З того приводу, хлопці, не сперечайтеся. Я з того приводу недавно мав хотілося б, щоб було чуть поменше вухо. Він його тримає високо-високий постав, троє постав. Одно щеня, висота вуха до длини черепної коробки, бажано, щоб було трошки поменше. Різко косий розріз віка, темне око, хороша лінія спини, виражена холка. Якби, ну, більше не буде його. Не хвалити, не ганити. Оцінка відмінна. Наступна собака. В комплексі з господарем. Тим більше. Молодець. Оце, так. Це наше майбутнє. Так, цілком вірно. І тільки за цього. Так, ні, не за цього. Собака є собака. Так, знаєш, наступна собачка. Програє. Чим програє попередній? Так само в нього закрутне вухо. Він слабше одітий. І в нього є одна біда. Він квадратного формату. Ми йому 102,5 це на грані вже.
оцінка дуже добра. Наступна собака. Ну, він, ну, навіть як він став, верніть увагу, розмір порядних конечностей. Вивернути конечності. Ну, саме це страшне. Ми зараз почнемо з голови. Широка черепна порода. Виражена. Явно виражений переход від лоба до морди і плюс перелазні ці надбровні дужки, світловате око. Лінія спини виражена, полка так, спина в нього рівна, більш-менш нормальна. Оцінка дуже добра. Наступна собака. Байкал Мельник, так? Так. Наступна собака. Ну, програє попереднім собакам. Ширина черепної. Тут уже це нікуди не забереш, це явно виражене. Одна коробка занадто широка. Переразвіть надбровні дуги і зверніть увагу на його губи. Там не то, що сира, сировіша та губа, якби дуже стара губа. Око кругле, недостатньо глибоко посаджене око. Не зважаючи на цей на вік кабеля, що це кабель середня група, в нього майже не зараз ще став ще більш-менш, там не знаю, чи за рахунок того, що він на цім, але в нього слабо виражена фолка. Якби оцінка добре. Наступна собака. Ну, попередній він не забагато він відлічається, але в нього що ще гірше, що в нього явно виражена приложена над бровними дугами. І так само високі вуха. Як той кабель його більш-менш тримає, то це його і розвішений, і воно високі вуха. В міру він потягнутий, десь бажано для кабеля він добре потягнутий, але в нього просматривається підрив живота, і так само він має розмір передніх кінців. Оцінка добра. Все, а ну ще хвилину уваги. Самому молодшому учаснику нагороджуємо таку картиною, щоб він мав згадку. І все таке, у нас сьогодні на виставці присутній воїн Збройних сил України, який використав свою відпустку для того, щоб приїхати сюди до нас. Бояр Женя.